У попередніх серіях не так давно вечірній президент прийняв не тільки 150, але й бюджет. Хоча ліпше прийняв би ще 150. Усім привіт. Усім привіт, друзі. Ну що, я вітаю вас всіх. Вітаю вас всіх. Ми нарешті разом з нашою монобільшістю прийняли для вас всіх і для всіх нас банкет. Да. Ой, ні. Не банкет. Бювет. Ні, знов нет. Не в смислі ні. Як же його? Бюджет, да. Сорян. Ну, просто знаєте, в грудні в мене завжди голова забита тільки прийняттям банкетів. Да. Ну і щоб на ранок потім не бігти, не пити цю водичку до бювету, і щоб не було... Да. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тема сьогодні – бюджет. Значить, бюджети я дуже, знаєте, взагалі люблю. Ще сів квартал. Бо головне наше правило таке, значить, у мене завжди свій гонорар. І тут ми залишилися вірними нашим принципам. У кожному концерті мій гонорарчик заховали. Да. Ну, знаєте, як смачну кісточку на весну. Да, гамчик? Знаєте, весна, як то каже, покаже, хто де сра. Зразу переходимо до деталей бюджету. Так, це моє. Значить, може, ви бачили, ми на наступний рік збільшили головне – утримання, вибачте за інтимні подробиці, мого апарату. Ну, тобто, апарату президента. Я чітко в цьому році побачив, що навіть при присутності у нашій команді Юлії Мєндель її вже не вистачає, щоб підтримувати мій апарат. Да. Тобто, апарат президента. Ну і, звісно, як тільки ці гроші поступлять на рахунок, ми ще, значить, купимо самограй. Да. Ну, чисто заради каламбуру. Придбати апарат в апарат. Треба буде ще, значить, потім придбати апарат для вимірювання тиску. Тиску. Тиску на мене, Ігоря Леонідовича і Рената. Да. Ні, Ігоря Валерійовича і Рената Леонідовича. Да. Забув вже всі. Також, коротше, заклали ми витрати на освіту 174 мільярди і на медицину там, да, 156 мільярдів. Хоча, знаєте, я вам всім скажу так. На що витрачати такі сумасшедші гроші? У вас же є я. Я вас усьому навчу. І всіх вас вилікую. Ну, я не знаю, буду проводити свої сеанси через телевізор, наприклад, як Кашпіровський. Да. Він у нас що там, значить, заряджав воду, а я буду заряджати лапшу і ліжати всім вам її на вуха. До речі, частина цих грошей в бюджеті на освіту, яка, да, піде у нас на гонорар нового міністра освіти. Я ж вам голівудську зірку привіз, а? На цю посаду. Шкарліт Йоханссон, а? У нас же всі хлопчики з таким міністром вже у 8 класі всьому научаться і стануть настоящими мужчинами. Да. Ну а ви що? Давайте, що там? Ставте лайки, мої ви бюджетні лайки. Вау. Робіть шери, мої шкарлетівські торшери.
мама, з бюджетом.